Лишилась від села. Що лишилася від техніки. І таких є багато дуже. Що то лишилося? Нормально. Добра. Більше, ніж. Чортка. Такі свої. Ну. Бомба. Запали. Живими орки. От що полишали. Полишали, а так вони жили. Ось вам все. Ось вам. І патронів. Купа РПГ. Купа запалів. О, це мухи цілі, так? Так, цілі, цілі. Знов супаїв. Ось то все валяється. Гранати. Що хочеш. Пес, лишили пса. Ось. Для ці... Наступателі спали. В школі. Покинули все. Тікові.